Усім привіт, мене звати Віталій. А мене Богдан. І це вже наш другий випуск. І ми в Бердичеві? Да, ми в місті Бердичеві, Бердичеві, Бердивчані. Присоєдняйтесь до нашого проєкту. Так, давайте ми наповнимо вам суть нашого проєкту. Для тих, хто не дивився попередні відоси і думає, що ж ми тут забули оце? Значить, ми ховаємо гроші. Знімаємо це все на відео, ви дивитесь відео, з відео дізнаєтеся, де саме ми заховали, приходите, просто забираєте гроші. Все просто і класно. Простіше просто не буває. Да. Легкі гроші. І зараз ми йдемо на місце закладки. Да, і до речі, той щасливник, який забере гроші, повинен зробити селфі і скинути нам у групу. Ссылка на групу буде в описі під відосом. Ну що ж, друзі, ми вже битий час лазимо по Бердичеву, не можна знайти, де можна зникати гроші для вас. Да. Але ось тут... Найшлось одне містечко. Більш-менш таке щось непогане. Надіємося, що непогане. Перед час Віталій нам оформить бутилочку грошей. Місце закладки. Настояще? Вже темніє, часу немає шукати нове місце. Так що вибачайте. Це підійде. Надо в руки взяти ще, помніш було? Нічого не видно. Думаєш? Ну пробуй, пофіг, подивимося. Нас не залазить. Не залазить? О, не вилізь. О, Віталій не міг засунути пляшку. Все чітко. На місці, все на місці, перевірите. Все, все на місці. Там ніхто як не розуміє. Музику поставимо. А без спішки буде видно щось? Не Ну ось ми зробили нашу закладочку. Вже, як бачите, потемніло, ми битими часами ходили по Бердичеву, просто шукали де її... Не могли знайти місце, де заховати. Де її сховати, да. Вас тут так мало сховано, кінець буде якось проще. Ми просто не знаємо Бердичеву. Але місто класне, да, красиве, стільки всяких пам'яток, архітектури. Да. Всі культури, у вас дуже чисто. Ми нашу закладочку ось там, приходьте, забирайте. В стіні, так. Да. Відпостите по любасу запись, треба спідслухано Бердичев.